засідання Ради Європи, на якому було прийнято рішення 26 європейських міст отримали диплом Ради Європи. Я зачитаю зміст листа, який отримали. Шановні панове, додається лист голови підкомітету з питань премії Європи з питань присвоєння диплому Ради Європи в місті Тернополі. Церемонія вручення премії швидше за все відбудеться в четвер, 27 червня 2013 року. Ще вас всіх вітаю. Області, які боролися питання сучасного стану органів місцевого самоврядування, повноважень, які вони мають, і можливості забезпечити виконання цих повноважень. Напевно, розпочати варто з того, що в середньовічні часи, коли держави були зморені багатовічними війнами і хворобами, тоді керівники держав прийняли мудре рішення. Вони почали надавати більше прав і повноважень містам, які до того раніше виконували функцію суто оборонної фортеці. Тоді з'явилися Магдебурзькі права, і саме ці міста дали поштовх розвитку всім країнам, які сьогодні успішно розвиваються і процвітають. Подібна ситуація сьогодні є в нашій державі. Але сьогодні, коли кожного року говорять про якісь реформи надання повноважень органам місцевого самоврядування, ми бачимо, що з кожним роком ці повноваження врізаються більше і більше. Як результат, створюються проблемні моменти, на які сьогодні міська рада не має впливу. Але заручниками в цьому всьому стають люди. Тому що людей не цікавить, яка це. Які органи влади приймають те чи інше рішення. Люди приходять до тих, хто є найближче до них, до депутатів міської ради, до міського голови, мають вирішення своїх питань. Тому найбільш зустрічі питання були обговорені на засіданні асоціації міста. Було прийнято відповідне звернення, яке направлено до прем'єр-міністра України, до Верховної Ради, до голови обласної адміністрації з метою врахування про прийняті змін до діючих законодавчих актів. Я коротко тезово дам інформацію про нього. Тож перше, для запобігання майбутньому негативних фактів, таких негативних фактів, як блокування органами казначейства платежів з місцевих бюджетів за незахищеними статтями видатків, що створюють для органів місцевого самоврядування надзвичайну складну ситуацію з розрахунками з постачальниками товарів і послуг для комунального господарства міста, пропонується наступне. Перше, надати право органам місцевого самоврядування обслуговуватися в тих банківських установах, що мають державну частку в статутному капіталі за доходами і видатками, що не враховуються при визначенні обсягу міжбюджетних трансфертів, а також по бюджету розвитку. Встановити чіткі терміни виконання платіжних доручень місцевих бюджетів не пізніше одного операційного дня за захищеними статтями видатків, не більше двох операційних днів за незахищеними статтями видатків. Встановити пеню в розмірі 5% та штрафи для посадових осіб у розмірі 1% від суми платежів за кожен просрочений день. Для уникнення дефіциту коштів органах казначейства здійснити розподіл казначейського рахунку на 3 рахунки. Для коштів державного бюджету, для коштів обласних районних бюджетів, для коштів бюджетів місцевого самоврядування. Наступне. Надати органам місцевого самоврядування право виступати замовником послуг з будівництва, реконструкції, ремонту і утримання вулиць і доріг, які здійснюються за рахунок коштів, що виділяються як субвенція з державного бюджету України. Якщо ці кошти виділені для потреб міста Тернополя, то саме міська влада міста Тернополя має визначати, які дороги ремонтувати і хто їх повинен ремонтувати. Будівництво ведеться. Вони не контролюють початок будівництва, проведення будівництва і завершення будівництва. Через це починається хаос, наслідки якої сьогодні має перші паростки, які ми маємо сьогодні в Тернополі. Ті проблемні ситуації, які виникають на тій чи іншій вулиці. Коли будівництво ведеться без відповідних погоджених документів, коли дозволи на початок будівництва і на проведення, і на завершення проводяться без органів місцевого самоврядування. З введенням в дію нового законодавства пропало таке питання, як громадські слухання. На жаль, і тому сьогодні ті громадські слухання, які могли бути проведені до початку будівництва, ми сьогодні маємо тут присутні під стінами міської ради, люди стоять просто заручниками ситуації. Більше того, що саме цікавіше, ті самі комуністи, які в Верховній Раді приймали ці закони, які їм позбавляли повноважень органів місцевого самоврядування, сьогодні стоять тут в передніх рядах разом з людьми і викрикують якісь гасла. А люди стають заручниками політичних вождів. Я думаю, що ми сьогодні дамо протокольне доручення нашій юридичній службі розглянути можливість внесення на наступне засідання міської ради прийняття рішення щодо відновлення громадських слухань по тому чи іншому будівництву в місті Тернополі. Наступне. З метою забезпечення можливості виконання статті 40 Закону України про регулювання містобудівної діяльності в частині контролю за сплатою коштів пайової участі у розвиток інфраструктури населеного пункту до прийняття об'єкту експлуатації повернути органам місцевого самоврядування повноваження із реєстрації речових прав на новостворене нерухоме майно. В результаті тих законів, які прийняті сьогодні, ми маємо перше проблеми в людей, які ходять місяцями, не можуть зареєструвати свою власність,
які платять додатково по 300, 400, 500 гривень за невідомі якісь довідки, а раніше органи місцевого самоврядування робили це безкоштовно. І крім того, ми втрачаємо контроль за сплатою повідомленості, тому що ті, хто раніше займалися будівництвом, реконструкцією і отримали відповідні реєстраційні документи в міській раді, був контроль за сплатою повідомленості, на сьогоднішній день з кожним місяцем ця сума сплати зменшується.